Відтепер і тернополяни зможуть перевірити, як працює реформа МВС. 209 патрульних поліцейських цими вихідними урочисто склали присягу на театральному майдані та у складі 17 екіпажів взялись за патрулювання міста. Цими вихідними на головній площі міста зібралось чимало тернополян, аби подивитись на урочисту присягу тих, хто зобов'язався по-новому підтримувати правопорядок у місті. Тепер і наші краяни зможуть перевірити, як працює реформа МВС. 209 патрульних поліцейських озвучили своє найважливіше у житті – присягаю. Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Дотримуватися Конституції та законів України. Тернопіль став 17-м обласним центром, де розпочала роботу патрульна поліція. На добрий шлях новобранців благословили священнослужителі. А прийняти присягу у поліцейських до Тернополя приїхала голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Я желаю всім вам, щоб ці молоді хлопці стали вашими героями, захисниками. Защитниками, потому что так положено, а не служат родине. Вы начинаете свою работу с надзвичайно высокого уровня доверия и поддержки от общества. Довіра и поддержка громады и общества – это надзвичайно великий ресурс, за помощью якого можно очень много сделать, але его можно очень швидко и втратить. Тому добиватися підтримки і довіри людей потрібно своєю щоденною і якісною працею. Що епопея проведення реформ і піврічна епопея, яка передбачала відібрати кращих з кращих, вже завершується. Ми сьогодні з 4776 учасників конкурсу по відбору нових українських поліцейських відібрали 209 найкращих. Конкурс складав 24 особи на місце поліцейського. У лавах нової поліції 24 бійці АТО. Особлива увага сьогодні прикута до військового медика Євгенія Ахтоніна, який майже два місяці провів у полоні бойовиків на Сході. Після визволення 23-річний юнак і далі продовжує службу Україні та вже у строю нової поліції. Для поліція – це в мене така асоціація з відповідальністю і дисциплінованістю. А я рахую, що для кожного хлопця, мужчини, чоловіка мають бути притаманні такі речі, як дисциплінованість і відповідальність. Тому мені буде приємно охороняти громадський порядок, громадську безпеку. Все, що в наших силах, ми будемо робити, щоб попереджувати злочинність. Серед тих, хто пройшли відбір до поліції – 16 колишніх міліціонерів. Більшість нових поліціянтів мають вищу освіту. Це вчорашні економісти, вчителі та юристи. У складі поліції патрулюватимуть вулиці Тернополя понад 50 дівчат. Усією сім'єю із Козівського району приїхали на присягу рідні командири роти патрульної поліції Ірини Андрусишин. Особливо пишається донькою пані Галина. Вона прийшла без нічого, дійсно. Не знаю як, але прийшла поки без ніяких блатів, без нічого. Все. Жодних домовленостей, ніхто нічого не знає. Без нічого. Навіть батьки не знали, вона прийшла і сказала, що мамо, я прийшла в поліцію, можете не привітати. Про роботу у правоохоронних органах Ірина мріяла давно. Раніше працювала юристом, а сьогодні у її підпорядкуванні 50 поліцейських. Звичайно, хочеться поміняти бачення самих людей до нової поліції. Хочеться, щоб вона була відкрита, щира, як це, допомагала, служили ми відповідно народу України. Ми сьогодні приймаємо присягу, постараємося, звичайно, не розчарувати український народ. І надіємося, що вони будуть нас підтримувати, поважати і допомагати. Полісмени вже проаналізували ситуацію в місті і виокремили найпроблемніші райони. Найперше, кажуть, візьмуться за дорожню безпеку. Ну, я думаю, що ми спочатку будемо давати попередження, але якщо на наші попередження не будуть звертати увагу, вже тоді будуть штрафи. Як і обіцяли реформатори, поліцейські отримуватимуть зарплатню у понад 8 тисяч гривень. На питання, наскільки сьогодні патрульна поліція фінансово залежна від зарубіжних донорів та чи зможе державний бюджет покривати високі зарплати поліцейських, Хатія Деканоїдзе відповіла не конкретно. У нас є бюджет, який якби, ми розглядаємо на поліцейських, на всю національну поліцію. І друге, звісно, ми теж працюємо з нашими донорами, з нашими партнерами, які нам дуже
уже давно помогают в строительстве патрульной полиции и в строительстве и установлении национальной полиции Украины. Нові поліцейські вже вийшли на 12-годинну службу. 17 патрулів на автомобілях охороняють правопорядок у місті та Тернопільському районі. Паралельно з поліціянтами поки що працюватимуть і працівники управління поліції в області.